для всієї родини. Всі тут? І 4G також є. Їдемо. Івстар. Номер один швидкість мобільного інтернету та найбільша мережа 4G. Сандора, з тобою кожна мить життя заряджена сонцем. Ти допомагаєш зробити перший крок. Надихаєш дарувати коханим радість. Спонукаєш відкривати нові горизонти. І скільки таких яскравих моментів ще попереду. Сандора, 25 сонячних років разом. На дизелі купив. Дарма. Свою мелодію. Щосереди о 19-й. Аж ні гаджети. You can be what you wanna be. Let the night go. Кістю трендових кольорів. Миття. Фарби Снежка. Впевненість у вдалому ремонті. Об'єднуємо всю країну, щоб разом підтримати команду Левів у вирішальних матчах. Національний спонсор збірної команди України з футболу. Мільйони українців – одна збірна.